Основи демократії належать до політологічних дисциплін і читається також в Одеському національному медичному університеті. Основи демократії – це погляд як у минуле, сьогодення, а також у майбутнє. Основи демократії – це поява перших політичних трактатів в античній Греції, зокрема, праця «Афінська політія» Арістотеля. Треба сказати, що основи демократії практично формують громадянина України. Як казали класики, для того, щоб бути спеціалістом, не потрібно вивчати гуманітарні дисципліни. А якщо ми хочемо виховати громадянина, свідомого громадянина, то безумовно лінійку медичних дисциплін доповнюють і дисципліни гуманітарного циклу. Основи демократії знайомлять практично здобувачів вищої медичної освіти з такими цікавими доволі творами, конституціями. І треба сказати, що основи демократії практично дисципліна, яка формує світогляд здобувача вищої медичної освіти. І хочу сказати, що вона допоможе у майбутньому, уже майбутньому лікарю, фахівцю доволі успішно орієнтуватися у проблемах української держави, практично займати певні посади, відповідати за, власне кажучи, розвиток національної держави. Приходьте до нас навчатися, і ви оволодієте всіми цими знаннями.